Від початку запровадження режиму тиші на фронті загинуло 66 українських армійців. Звіт ОБСЄ. Кабінет анонімної вакцинації. Чи законно це? Думки юристів, медиків та пацієнтів. Допомога тим, хто став жертвою домашнього насильства. Чат-бот для захисту жінок. Як це працює? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Окупаційні війська на фронті і далі застосовують заборонене мінському озброєння. Зранку в напрямку Авдіївки ворог обстріляв наші позиції з мінометів 82-го калібру. Поблизу Луганського відкривав вогонь з ручних протитанкових гранатометів. 9 ворожих обстрілів зафіксовано напередодні. Противник із важких мінометів обстріляв Водяне на півдні Донеччини. Також із мінометів гатили по пункту пропуску Мар'їнка. На інших ділянках ворог застосував бронетехніку, гранатомети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських військових немає, повідомили у штабі. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Українські позиції в районі тимчасово окупованого Первомайська. Наші солдати демонструють чергову партію, так би мовити, подарунків, які прилетіли з ворожих окопів. Воно ще не здетонувало, може і здетонувати. Взриватель цілий, просто її погнуло. Ну, ще й підписано. Ну, правда, тут не розбереш. Ну, два дні назад на пост прилетіло. Ми заїжджаємо сюди під звуки ворожих кулеметних черг та вибухів підствольних гранат. Супротивник, вочевидь, обстрілює один із сусідніх опорників. Це ВОГ 25-й, скоріше всього, тобто по звуку такому. Тобто, в принципі, недалеко, ну, не в нашу часток. Це, можна сказати так, турбуючий вогонь. Тобто, сидить там, як в противника боїться, немає що робити, от, взяв там зброю, пульнув, а ось попаду. Це постійно. Вояки розповідають, нещодавно тут відбулася ротація ворожих піхотинців, тож кількість ось таких турбуючих обстрілів значно збільшилася. Хоче змусити нас, щоб ми вели обстріл, щоб відкрились. Так, як у них недавно була ротація, і вони ще не знають, де хто щось і як знаходить. І вони ведуть провокативний вогонь, щоб ми засвітились. Небезпечніше, коли при обстрілах супротивник застосовує повітряну розвідку, розповідають українські захисники. Тоді ворожі обстріли стають більш влучними і небезпечними. Якщо вони пускають безпілотника, то ще ні. А так у них виходить хаотично. Хаотичність. От і вся тактика їхнього. Тобто ви тепер за небом спостерігаєте, так? Звичайно, звичайно. То і чути гул, і вечором, відповідно, вони світяться. Що ж до загальної ситуації на фронті, зараз вона дещо стабілізувалася. З Луганщини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». 66 українських армійців загинуло на сході України від початку запровадження режиму припинення вогню 27 липня. Ще 275 було поранено. Такі дані навела місія України при ОБСЄ під час форуму безпекового співробітництва у Відні. Загалом за рік і 4 місяці дії так званого режиму тиші зареєстрували майже 3 тисячі порушень з боку ворога. Заборонене мінськими домовленостями озброєння противник застосував 800 разів, йдеться у звіті. Американські сенатори пропонують додатково виділити Україні 50 мільйонів доларів військової допомоги. Йдеться про збільшення фінансування з боку Пентагону, яке наступного року передбачає надання українському війську 300 мільйонів доларів. Відповідну поправку до бюджету мають висунути на голосування. Окрім того, США ведуть переговори з європейськими союзниками щодо розробки нового пакету санкцій на випадок, якщо російські війська вторгнуться в Україну. Також можливість посилення своєї військової місії в Україні на тлі агресивної активності Росії на кордоні розглядає Канада. Один із варіантів – доправлення до нас кількох сотень своїх військових. Президент США вшанував пам'ять жертв Голодомору і запевнив у підтримці Україні. У заяві йдеться, що Сполучені Штати віддані українському народові та підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Байден наголосив, що штучний голод 30-х років в Україні – це свідомий злочин режиму Сталіна і закликав робити все для запобігання таких трагедій у майбутньому. Міжнародна група з координації допомоги родичам жертв збитого українського літака МАУ знову закликала Іран до переговорів щодо
відшкодування. Про це повідомило Міністерство закордонних справ. У спільній заяві міністри Канади, Швеції, України та Сполученого Королівства висловили розчарування тим, що Ісламська Республіка відкинула їхню пропозицію про зустріч. І зазначили, якщо Іран і надалі уникатиме переговорів, координаційна група розглядатиме інші заходи щодо вирішення цього питання в рамках міжнародного права. Майже 17 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Більше 600 людей померло, майже 27 тисяч одужало. Найбільше інфікувань у Києві, Запорізькій та Львівській областях. Якщо людина з підробним сертифікатом захоче щепитися, вона може це зробити в кабінеті анонімної вакцинації в Ужгороді. Там імунізують людей, не питаючи прізвищ і навіть уночі. Докладніше дивіться далі. Це саме той кабінет вакцинації, довкола якого минулого тижня розгорівся скандал. Тут анонімно імунізують тих, хто купив сертифікат, але згодом вирішив таки щепитися. І вакцинували таких анонімних охочих у клініці зо два десятки. Є 18 осіб, які справді мали фальсифіковані документи про щеплення, але, на щастя, їхні дані в ЕСОС не відображалися, тобто в електронній системі охорони здоров'я. Тому ми їх змогли переконати, зробити їм щеплення. Іван погодився на телефонну розмову. Підробку чоловік купив 2 місяці тому. Переконує, не скористався. Легше було просто його прибачити. Почали хворіти мої знайомі, я почала помирати, мені стало страшно. А ідею про таку собі ковід-амністію власникові клініки запропонували депутати облради. Віктор Петров каже, пристав на пропозицію, бо був упевнений, що питання узгоджене з Департаментом охорони здоров'я. Та виявилося, що там про це нічого не знають. Так, як, скажімо, припіднесли це, що людина, не називаючи своїх даних, може скористатися цією послугою, неможливо. Чому? З першої сторони, значить, вакцина, яка використовується на людину, має бути внесена до меддати. Натомість лікар Віктор Петров запевняє, діє за законом. Медзаклад не має права розголошувати дані про своїх пацієнтів. Справді, ковід-амністія – це коли без зайвих зауважень, без зайвих питань. Не наша задача лікарів судити людину. Утім, юристи кажуть, такі дії медиків за законом можна кваліфікувати по-різному. Інформація щодо стану здоров'я особи є лікарською, медичною таємницею і персональними даними. Як би був, мав би поступати у цьому випадку лікар, якщо, скажімо, особи йому розкрили, по суті, злочинну групу чи окремо злочинця, який вчинив? На мою думку, все ж таки, кожен з нас має дотримуватися норм закону. Та й поліція до клініки претензій не має. Мовляв, до них ніхто не звертався із заявою. А ідею урядовців щодо ковід-амністії цілком схвалюють. Від початку року по області поліцейські вже відкрили майже 150 кримінальних проваджень, які стосуються саме фальсифікації ковід-документів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Рівненщині поліцейські викрили групу осіб, які штампували фальшиві негативні ПЛР-тести і міжнародні сертифікати про вакцинацію. Брали за ці папірці від 1,5 до 6 тисяч гривень. Під час обшуків оперативники виявили на комп'ютері сотню підробок, які ще не встигли роздрукувати і передати клієнтам. Знайшли гроші – понад 155 тисяч гривень. Бланки, мокрі печатки медзакладів та лікарів, а також чорнову бухгалтерію. Затримали 5 людей, їм загрожує до 5 років ув'язнення. У Миколаєві правоохоронці викрили підпільні АЗС. Станції працювали без жодних дозвільних документів, з грубими порушеннями правил пожежної безпеки та продавали несертифіковане пальне. Під час обшуків правоохоронці вилучили контрафакту на 2 мільйони гривень, спецобладнання, документацію та гроші. Наразі вирішується питання щодо накладення арешту на вилучене майно. Катастрофічна нестача поліцейських у Харкові. Лише за 10 місяців із роботи пішли у 1,5 рази більше правоохоронців, ніж за весь минулий рік. Світлана Шокера досліджувала проблему. Сергій у підрозділі МВС працює з 2010-го. Починав ще міліціонером. Після реформи пройшов переатестацію і залишився на службі в патрульній поліції. Всі мої колеги, з якими я спілкувався, всі співробітники, вони були так воодушевлені. Знаєте, тут щось нове, от поліція. Нове названня, нові ідеї, там, автомобілі нові, тобто фінансування, зарплата була велика.
Та раділи недовго. Щороку цих грошей вистачало все менше, а найголовніше – змінювалося ставлення до людей у формі. Зараз наші граждані не реагують на поліцейського. Ні, поліцейський до поліцейського. Що він може зробити, знаєте? Тепер Сергій планує звільнитися. Каже, розчарувався. І не він один. І не лише в Дніпрі. У Харкові за останні 10 місяців звільнилося в півтора рази більше патрульних, ніж за весь минулий рік. І нестача лише зростає. Піших патрулів немає взагалі. І ми стикнемось після Нового року з тим, що буде стояти приміщення управління, транспортні засоби, не буде працівників поліції. Престижу професії немає через те, що у нас низька заробітна плата. І по некомплекту зараз кричуща ситуація. У мене немає піших. Допомогли купити транспортні засоби. І ця проблема вирішена. В мене немає людей, хто буде їздити в цих машинах. Причини масових звільнень, пояснюють правоохоронці, низька зарплатня, а ще незахищеність поліцейського. На сьогоднішній день відносно патрульної поліції, які стоять на території захисту громадян, нема фактично жодних механізмів правового захисту цих співробітників. І це проблема не лише для Харківщини чи Дніпропетровщини, а й усієї країни, запевняє заступник голови департаменту патрульної поліції. За 10 місяців цього року звільнилося на 15% більше поліцейських, ніж торік. І настрої такі, що ситуація тільки погіршуватиметься. Зарплата патрульного поліцейського на даний момент, якщо ми говоримо про місто не мільйонник, є 11 200 гривень, якщо місто мільйонник, це 13 200 гривень, якщо ми говоримо про Київ, 14 500. У департаменті патрульної поліції просять Кабмін збільшити оклади поліцейських хоча б до 20 тисяч гривень. Окрім того, у Верховній Раді вже лежить проєкт закону, що має посилити відповідальність за публічну образу поліцейського. Тож, чи буде кому патрулювати вулиці міст після Нового року, залежить від урядовців та депутатів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Олена Менталюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер». Сьогодні у світі відзначають День запобігання насильству щодо жінок. За статистикою, від агресії в родинах потерпає кожна третя жінка та кожен десятий чоловік. За останній рік в Україні, окрім гарячих ліній, у поліції та громадських організаціях запрацювали кілька інтернет-додатків. Чат-боти, в першу чергу, діють для захисту жінок. Завдяки ним сотні жертв або їхніх друзів та родичів просять про порятунок від нападників. Вони вечерюють разом, він ділиться з нею зарплатнею та за потреби виконує хатню роботу. Проте, якщо вона не вгодить, він ставить її на місце. За даними поліції, про фізичне та психологічне насильство в Україні офіційно повідомили більше 200 тисяч жінок. Тисячі інших бояться розповісти про проблему та плачуть потайки. Марина, яка працює на керівній посаді у мережі супермаркетів, помітила, що одна із її підлеглих поводиться дивно. Незібрана, розгублена, час від часу виглядає виснаженою. Аби з'ясувати причини такої поведінки колеги, Марина підключила чат-бот «Вона за неї». Інші співробітники там щось говорили, що в неї вдома не все гаразд. Я прийшла до цього чат-боту, і там дуже багато вкладок, і насамперед є такі вкладки, де написано, як говорити з людиною. Допомагають психологи, як їй, так і її дітям. І зараз, незважаючи на те, що це більше 10 років продовжувалося в сім'ї у жінки, вона нарешті подала на розлучення. Чат-бот «Вона за неї» створений організацією «Марш жінок». Це допомога тим, хто став свідком насильства. Вони люблять чароти, а це її подруга Катя. В неї незвичайна родина. Жінка, яка перебуває у аб'юзивних стосунках, наприклад, роками, да, маючи дітей, я дзвоню до поліції, вони приїжджають, його забирають, а потім він повертається і б'є мене ще дужче. От що робити в цій ситуації? Тому саме ми і зібрали цю корисну інформацію. В Україні є кілька інтернет-ботів для захисту жінок. Рік тому Нацполіція запустила додаток «Дій проти насильства», де фіксують напади. Інший – «White Ribbon» – викликає поліцію та дає поради жертвам. На днях запрацював запозичений в Ізраїлі «Safe Up». Там жінки контактують, щоб вчасно бути поруч. Що ми бачимо, що він звідкись біжить або когось нас доганяє. Ми можемо цю жінку зупинити, постояти з нею, поки вона може бути емоційно нестабільна в певний момент. З нею постояти, почекати, поки якась ситуація така
напруги, якщо можна так сказати, вона вирішиться, тобто цей чоловік піде. Громадські активісти очікують на ратифікацію в Україні Стамбульської конвенції про запобігання домашньому насильству. Це дозволить фінансувати із державного бюджету програми підтримки жінок та чоловіків у складних обставинах. Оксана Тупальська, Василь Сініцин, новини телеканал «Інтер». Прикордонна спецоперація поліції стартувала на рубежі з Білоруссю. Нелегальні мігранти досі перебувають на території сусідньої України. Отже, загроза перенаправлення потоків мігрантів до України не зникла, кажуть у Держприкордонслужбі. Резерви силовиків стягнули до міжнародних пунктів пропуску. Наші кореспонденти побували на одному з них на Рівненщині. Ну, десь от села кілометрів два буде. Пані Тетяна живе неподалік білоруського кордону. Яка в сусідів ситуація з мігрантами, пенсіонерка знає з новин. І каже, у селі люди наполохані. Це не страшно. Я тут границя близенька, десь страшно, ніж там дорога йде по лісу. Ми ще по ягоді туди ходили. За дорогу тут білоруська, а сюди наші. А хто їх знає, що може бути? Проте паніки в городищі, де приблизно 500 жителів, нині немає. Тутешня продавчиня розповідає, що в село віднедавна часто навідуються прикордонники та поліцейські. Ходять, дивляться, чи є які чужі. Нам саме головне, щоб не було війни. Про те, що мігранти рушать сюди, селяни сумніваються. Однак про всяк випадок поглядають у бік рубежу. Чи надійно його охороняють? Наразі обстановка на державному кордоні спокійна, контрольована. Прикордонники заспокоюють, жодного порушника поки що не видно. Навіть з висоти пташиного польоту увесь повітряний простір проглядають з безпілотників та дронів. Ми зараз від нас 327 метрів, порушників нема. Та попри це, вартові кордону в повній готовності. Віднедавна єдиний на Рівненщині міжнародний пункт пропуску – Городища під посиленою охороною. Навіть долучили прикордонників із сусідньої Житомирщини. Вони будуть висуватися в місце безпосередньо виявлення якихось груп накопичення безпосередньо біля державного кордону та проводити заходи щодо їх стримання. Цей пункт пропуску вже понад півтора року закритий через карантин. Та охоронці рубежу припускають, саме через нього на Рівненщину можуть ринути мігранти. Бо лише тут є міжнародна траса. Ми для себе чітко зрозуміли ті напрямки, на яких може бути, не дай Бог, прорив незаконних мігрантів. Це напрямок повинен бути з гарною логістикою, адже потрібно групи людей доставити до державного кордону. На Рівненщині пролягає понад 200 кілометрів спільного рубежу з Білоруссю. Переважно крізь ліси та болота, аби й вони були непрохідними, тут взялися обносити лінію кордону колючим дротом. Поки що сил та засобів на рубежах Рівненщини достатньо, кажуть прикордонники. За потреби сюди приїдуть ще нацгвардійці та тероборона. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Естонія відправляє своїх військових охороняти польсько-білоруський кордон. 60 військовослужбовців вирушать до Польщі наступного тижня. До команду відуть сапери, розвідники, спостерігачі та інтендантська служба. Вояки не тільки патрулюватимуть кордон, а й допомагатимуть будувати та ремонтувати загородження. У Збройних силах Естонії наголосили, треба бути готовими до того, що Росія може використовувати міграційну зброю руками інших країн. Світлана Тихановська закликала продовжити санкції проти режиму Лукашенка. Лідерка білоруської опозиції виступила в Європарламенті. Політик закликала європейські країни не визнавати жодних документів або угод, укладених після 9 серпня 2020 року. А також не надсилати до Мінська нових послів і не приймати в себе представників режиму. Натомість запрошувати білоруські демократичні сили на всі міжнародні заходи, представляти їх на найвищому рівні, зокрема під час саміту Східного партнерства. Першим пунктом нашої стратегії має бути ізоляція і невизнання режиму. Багатьом білорусам боляче від того, що навіть сьогодні такі впливові європейські ЗМІ, як Deutsche Welle і BBC, називають Олександра Лукашенка президентом. Це формує неправильне сприйняття серед мільйонів глядачів. Він громадянин Білорусі, який незаконно узурпував президентську владу за допомогою насильства.
Майже 30 мігрантів загинули у Ла-Манші. Люди намагалися з Франції дістатися Великої Британії. Проте їхній човен затонув. Про трагедію повідомив місцевий рибалка. Чоловік побачив кілька людських тіл у воді поблизу узбережжя Кале. На місце спорядили рятувальників, аби знайти решту мігрантів. До спецоперації залучили два гелікоптери та кораблі. За однією з версій, у човен міг врізатися контейнеровоз. Щонайменше 11 гірників загинули під час аварії на шахті у Кемерівській області Росії. Інцидент стався у місті Білово. На шахті виникло задимлення на глибині 250 метрів. За даними місцевих ЗМІ, у вентиляційному штреку міг статися вибух. За іншою версією, загорілося вугільний пил. На момент аварії під землею працювали 285 шахтарів. Частина самостійно піднялася на поверхню. Понад 40 із них постраждали. Заблоковані ще щонайменше 46 гірників. Триває рятувальна операція. У Стамбулі поліція розігнала акцію протесту. Люди вийшли на демонстрацію після різкого валу національної валюти. Активісти висловили обурення економічною політикою уряду і закликали президента Реджепа Ердогана піти у відставку. Поліція затримала близько 30 учасників акції. У вівторок вартість національної валюти впала до історичного мінімуму. Долар коштував майже 13,5 лір. Наступного дня курс дещо вирівнявся, а занепокоєння у населення лишилося. Знаменитий лондонський Біг Бен нарешті відремонтували. Майже 4 роки дзвін мовчав, а легендарна вежа була захована за будівельним риштуванням. Коли британці знову звірятимуть годинники за Біг Беном і як оновили історичну пам'ятку, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Перше серпня 2017 року – це день, коли Біг Бен востаннє пробив час і замовк на довгих 4 роки. Тоді понад тисячі людей прийшли попрощатися із легендарним дзвоном. Відтоді годинник зник з арештованням. На превелике розчарування туристів, адже вежу Єлизавети разом із будинком парламенту вважають головною принадою британської столиці. І хоча звуки славнозвісного дзвону лунали ще кілька разів, їх генерувала комп'ютерна програма, оскільки весь механізм годинника вивезли з будівлі до майстерні. Капітального ремонту було вже не уникнути. Об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО руйнувався просто на очах. Це наймасштабніший ремонт, який проводили на вежі від 1840 року. Він передбачає все – від заміни даху до встановлення ліфта, а ще вирішення питань протипожежної безпеки і безпосередньо реставрацію самого годинника та дзвона. Увесь цей гігантський механізм розібрали до найдрібніших деталей, а потім зібрали заново. Загалом це 1000 запчастин, навіть більше. Це весь годинник разом із гирями, молотками та найменшими деталями, колесиками та шестернями. Його вага понад 11,5 тонн. Дуже гарний дизайн, і ми не хочемо нічого в ньому змінювати. Тому складаємо все назад, як було. Єдина помітна зміна після реставрації – це колір стрілок, цифр та хвилинних позначок. Замість звичної чорної фарби нанесли синю відтінку берлінська лазур. Як виявилося, під багатьма нашаруваннями чорної фарби була синя. Ми думаємо, що в чорний колір перефарбували в 1930-х роках. І циферблат, і внутрішня частина годинника сяють, наче нові. Але одне пошкодження умисно не ремонтували. Ось ця впадина залишилася з 1858-го. Завдяки їй звук ударів звучить навіть урочистіше, аніж планували. Станом на сьогодні ремонт у вежі завершено, і годинник готовий до роботи. Але ще кілька місяців знадобиться на те, щоб розібрати все арештовання. А повернеться до життя Біг Бен символічно опівночі 1 січня 2022 року. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Нью-Йорку готуються до параду повітряних куль Мейсис. Традиція вже майже 100 років, і нині це неодмінний атрибут святкування Дня подяки. Гігантські повітряні кулі надувають на спеціально відведеному майданчику. Для цього необхідно близько 90 тисяч кубометрів гелію. Процес підготовки триває майже 10 годин, тож її розпочинають уночі перед парадом. І місцеві жителі охоче збираються, щоб побачити це шоу перед шоу.
Різдвяна ялинка засяяла в столиці Греції. Відтепер Афіни прикрашає 19-метрова красуня. Дерево оздобили понад 60 тисячами лампочок. Офіційної церемонії на площі не проводили, аби не збирати великі натовпи. Цьогоріч вогники на ялинці запалили раніше, ніж зазвичай. Влада заявила, так хочуть покращити людям настрій, оскільки в Україні знову фіксують високі показники інфікування ковідом. Окрім головної, прикрасили ще 35 площ у мікрорайонах Афін. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.